То що, ще тіла лежать там? Goga. Русские оккупанты, которые заняли ее как свой штаб. Вот одно здание, вот второе, они здесь копали окопы, прятали технику. Взяли, непонятно как они отобрали 5 человек, начиная от 68-го года рождения до 97-го. В подвале Катували, як буде? Питали. В подвале их пытали, связали, мучили, пытали, связали. Здесь взяли гильзы.
Можемо починати, так? Шановні друзі, я знаходжуся разом з моїм колегою, з шановним спікером парламенту Грузії Шалвою, Папуашвілі, тут в місті Ірпені. За нами знаходиться будівля будинку культури міста Ірпеня. Мабуть, це найголовніший військовий об'єкт, куди хотіли потрапити війська Російської Федерації. Сьогодні ми... Dear colleagues, dear friends, today I, together with my colleague, Speaker of Georgia, Mr. Шалва Папуашвілі, we are together in the town of Ірпінь, and behind us is the House of Culture, and as you can see, it must have been the main military object where Russians wanted to get in. Також сьогодні ми мали можливість побачити і інші місця злочинів російської армії. Ми були ще паралельно в місті Буча, бачили місця масового заховання, бачили, як працюють кримінальні експерти. Тому для мене дуже важливо, я хочу подякувати вам, що ви погодилися, приїхали, тому що, мабуть, важливо не просто почути, важливо не просто подивитися по телебаченню, а на власні очі переконатися про ті звірства, які вчинилися на території нашої України. Today we also had an opportunity to visit some more places and some more significant places of crimes committed by Russian army. This is the city and the town of Bucha, and we visited there the place of mass buried people. There are experts, criminal experts working there. And I want to thank you, dear friends, once again that you agreed to come because it's always better to see with your own eyes the results of all those atrocities committed by the enemies. Я хочу через вас, шановний Шалва, подякувати всьому грузинському народу, який не тільки підтримує Україну, не тільки допомагає українським переселенцям, але й пліч-о-пліч деякі з ваших славних витязів стоять разом з українцями за незалежність нашої держави в цій війні. And through you, Mr. Papashvili Shalva, I wanted to thank to all the Georgian people who not only support Ukraine, who not only help Ukrainian displaced persons, but whose volunteers and so-called vitas, they are standing shoulder to shoulder with glowing Ukrainian soldiers defending the territory of our country. Якщо можна, я хочу попросити вас поділитися вашими враженнями особистими, що ви побачили в цей період. If you allow me, I would like to ask you to share your personal impressions from what you've seen today. Thank you, Mr. Speaker. And again, of course, I'm here to again show the solidarity of the Georgian people to the Ukrainian people, to the brave soldiers and brave people of Ukraine. The picture we see here in Ірпінь, we saw in Bucha, it shows us how in the 21st century the aggression which has no borders and is inhuman in its content. Thank you, Mr. Дякую, пане спікере. Я хотів би ще раз зазначити, що ми тут знаходимося саме для того, щоб показати солідарність з українським народом, а також нашу шану
солдатам, а також хороброму українському народові. Ми мали побачити все і відвідати Бучу, де ми були свідками того, як у 21 столітті здійснюється агресія, яка не має кордонів і яка не має нічого спільного, є нелюдяним проявом. It of course remembers us the pictures we saw and we had and we felt back in 2008 in Georgia, in Schinvali region. І це, звичайно, нам нагадало ті картини, які ми бачили і які ми мали змогу спостерігати у 2008 році у Грузії, у Цхінвальському регіоні. And in Abkhazia. And of course we therefore, Georgians, are the people who understand really in point what the Ukrainians feel and what the Ukrainian government feels and how brave the government and how brave the people are to stand against this kind of aggression. І також під час подій в Абхазії. І тому грузинський народ, як ніхто, розуміє дуже добре те, що відчуває український народ зараз і український уряд, і розуміє дуже добре, наскільки хоробрі є наш уряд і наш український уряд і український народ під час їхнього протистояння цій агресії. And the answer on this aggression and on these atrocities should be not only the military answer, but it should be also a legal answer. And therefore, Georgia co-authored the application to the International Criminal Court. And we, of course, are looking at and observing that the International Criminal Court proceeds swiftly with the investigation of the war crimes which were committed here. І тому відповіддю на цю агресію, на ці звірства, відповідь має бути не тільки військовою, а також і юридичною. Тому Грузія звернулася і подала звернення до кримінального суду, Міжнародного кримінального суду, і буде спостерігати за тим, щоб всі процедури кримінальним судом були зроблені якомога швидше і були надані оцінки юридичні тим військовим злочинам, які тут були скоєні. And this is also our sad experience, and I share this experience. That's important to have documented all these crimes, and therefore we saw in Bучу that the international experts from France are working on it. That all these facts are well documented, and that the International Criminal Court and also local courts and investigation has all documents to proceed with the legal procedures. І тому я вже поділився нашим сумним досвідом зі своїм колегою і наголосив на тому, що потрібно, щоб всі ці злочини були належним чином документовані. І коли під час нашого перебування в Бучі ми бачили, що там працюють міжнародні експерти із Франції, для того, аби всі факти скоєні були добре задокументовані, і Міжнародний кримінальний суд, а також місцеві суди мали змогу належним чином проводити провадження. And again, I'm here with the multi-party parliamentary group delegation, and in the name of the whole delegation, I would like again express my support and solidarity to the Ukrainian people, personally to you, and to the government of Ukraine, and to the brave soldiers and brave people of Ukraine. І знову ще раз хотів би сказати, що ми тут знаходимося з багатопартійною делегацією, парламентською делегацією, яка представлена членами усіх парламентських фракцій. І я хотів би скористатися цією нагодою і ще раз висловити вам, пане спікеру, і народові України, і уряду України, і хоробрим українським людям і воїнам підтримку свою і солідарність. Слава Україні! Героям слава!
Шановні колеги, якщо можна, декілька коротких питань. Будь ласка, хто? Dear colleagues, maybe some short questions. საქართველოს შეუძლიათ რა მომხდარი გენოციდად შეაფასოს და პარლამენტი აპელებს რა ამ მიმართულებით მუშაობას. ქართულად გიპასუხოთ თუ ინგლისურად? Shall I answer in English? So then in English. So as I already mentioned, Georgia was one of the authors of the application to the International Criminal Court, and what we saw here, it's of course beyond the ordinary war proceedings, and it's of course we see that there is a war crime committed here. So therefore, I think it's important that this is experience of Georgia to well document everything and to give it to this legal procedure, let's say so, legal proceedings, and therefore we are supporting Ukraine on this issue because at the end the court decisions will count for the history, and we saw it also in Georgia. Just recently, last year, we had the decision of the European Court of Human Rights on occupation, which recognized the occupation, and therefore we know that these legal documents are important, and we hope that the answer from the court and the decision from the court will come soon. And we saw just recently, the day before yesterday, that the prosecutor was here. I think it was second time he was already in Ukraine, and we see that the proceedings are going fast, and I hope that everything will be named with its names. І як я вже зазначав, Грузія є одним з співавторів подачі до Міжнародного кримінального суду. І те, що ми тут побачили, це, звичайно, за межами чогось нормального і, звичайно, не відповідає якимось правилам ведення війни. І, звичайно, були скоєні військові злочини. І я хотів би також зазначити і ще раз сказати, що це дуже важливо, і це досвід Грузії добре все задокументувати для того, аби зробити всі ці юридичні процедури, щоб просувалися належним чином. І тому ми підтримуємо Україну у цьому контексті. І бо ми розуміємо важливість цього, оскільки лише минулого тижня ми мали вирок Міжнародного суда з прав людини стосовно визнання окупації в Грузії. І ми також сподіваємося на наступні рішення судів. І я знаю, що цього тижня в Україні перебував прокурор Міжнародного кримінального суда. Це, здається, його другий візит сюди. І тому я бачу, що юридичні процедури рухаються швидше і сподіваюся на їх позитивний результат. До грузинського спікера запитання, що ви мали на увазі, коли сказали, що назвали недоречним запрошення Ірпінь? Що змусило вас вийти сьогодні? What by saying that it's first telling that it's inappropriate to visit Bучу and this first question, and what is the position of Georgia as for the sanctions against Russia? We shall see one thing, and we had, of course, an exchange on these kind of issues with the speaker, and we have the full understanding with each other. Georgia and I therefore underlined it that what we see now in Ukraine, we saw it in Georgia. We saw it actually in 2014 in Ukraine again, and unfortunately the reactions at that time from the international society was not enough to prevent 2014, to prevent now what we see in Ukraine.
Ми хотіли б зазначити, що ми мали вже дискусії з цього приводу з паном спікером, і ми маємо повне порозуміння. І тому, що хотів би я сказати від імені Грузії і підкреслити, що Грузія вже бачила все те, що ми бачимо сьогодні в Україні, в Грузії, власне, у 2008 році, і в Україні у 2014 році. Але на той момент міжнародна реакція була недостатньою. What I want to say that because and in this time of the crisis, of course, there are more emotions, and when sometimes we heard about where is Georgia stands and Georgian government stands, for us it's crystal clear where we stand. We stay with Ukraine. And we stay where the Europe and the whole world is, and therefore the questions, even the questions for us, where we felt us not so really well with these questions against the government of Georgia. Тому я можу сказати, що під час такого кризових ситуацій дуже багато емоцій у людей буває. І стосовно Грузії, я можу сказати, що ми дуже чітко розуміємо, де ми знаходимося, по який бік. Ми для себе чітко розуміємо, що ми знаходимося по один бік з Україною, по один бік з Європейським Союзом, а також з усім світом. І питання такі, ми дещо іноді навіть відчуваємо себе незручно стосовно, коли ставлять такі питання щодо уряду Грузії. So there were questions about the sanctions or whether the Georgia will be the place for Russia to bypass the sanctions, and there's a clear for us. Georgia will not be a place for Russia to bypass the sanctions. І тому такі питання, що стосуються, наприклад, санкцій, чи буде Грузія допомагати Росії, чи буде вона підтримувати санкції, чи буде вона тим місцем, яке допоможе Росії уникати санкцій, для нас це дуже зрозуміло. Грузія не буде допомагати Росії жодним чином. So therefore even the questions against us, against Georgia, who stands there from 90s, who stands there from 2008, who stands there where we stand all this time. Even the question were some kind of confusing for us, but I think this personal exchange between us and also between the government representatives cleared everything on this issue. І тому дуже для нас зрозуміло, що де ми знаходилися з 2008 року, з того часу, коли в нас така була ситуація, ми навіть дещо ніяковіємо і нам незручно з таких питань, які до нас ставлять нам і нашому діяльності нашого уряду. Але я впевнений, що після таких особистих зустрічей, як зараз, особистих обмінів між нами і між нашими урядовцями, ми все кінцево з'ясували. So we stand with each other. This is the most important issue. Отже, ми стоїмо один з одним, пліч-о-пліч один з одним, і оце найголовніше. Якщо можна ще я декілька слів. Ви знаєте, найцінніше, що є в світі, це особисті міжлюдські контакти. Я хочу подякувати пані Шалві за те, що він сьогодні тут з Україною і що він говорить всі прекрасні слова на підтримку нашої держави і нашого українського народу. І я вважаю, що саме в особистому спілкуванні ми повинні знаходити порозуміння і об'єднання. І це для нас повинен бути пріоритетом. And I want to add some words here that I used to say and always say that interpersonal contacts are the most important ones. And I would like to thank Shalva for him visiting, being here today with Ukraine, standing with Ukraine and saying all those important words of support for our state and for our people. This is the most important in order to be together. Якщо можна останнє, бо вже всі так змерзли. Будь ласка. Укрінформ. Запитання до голови грузинського парламенту. Ось після
Погоджуєтеся ви з Do you думкою, що agree? Росія вчинила здатний це проти України? Do you agree that Russia committed genocide in these? I already answered the question. Colleague asked the same question on it. As I mentioned, we are one of the first who co-authored the application to the International Criminal Court because we think that there are hints that there is a war crime committed here. Я вже на це відповідав питання. Мій колега якраз задавав саме з цього приводу питання, і я зазначив, що Грузія була однією з співавторів подання до Міжнародного кримінального суду, тому що і все, що ми зараз побачили, ми бачимо, що є підозра на те, що тут скоєні військові злочини. So therefore, it's important now to document all these actions, let's say so, and to have a legal assessment on it. What will be done from the International Criminal Court. І тому дуже важливо задокументувати всі ці, я б сказав так, дії, скоєні тут, і для того, аби отримати юридичну оцінку з боку Міжнародного кримінального суду. And this is our experience from our history with the wars. That now it is important to have all this documentation because for the history it is important to have a legal assessment of the crimes. І це наш власний досвід, який ми маємо через війни у нас, і тому необхідно задокументувати всі і мати всі ці документи, тому що для історії дуже важливо, щоб всі ці задокументовані факти отримали юридичну оцінку. Дякую, шановні колеги. Дуже дякую вам за ваше спілкування. Написать, что ли? Да, можно. И можно. Если разрешите, вместе, чтобы мы все вместе фотографировали.